Ой, ждем короче. Ой, яйку. Гейк. Чорна. Але я не їстим чорна, я їстим чемний бронз. Але дякую дуже. То ти стрімерша? Ти ще кожна стрімершу? Та ні, хіба. Здравствуйте, милої дами. А може біля мене якийсь... Хлопак. Хлопак сидить? Що брати? Чекай, що брати? Пшипінками. Дякую дуже. Ти знаєш, коли... Як діла у вас? А все добре. А в тебе? Що би ти зміниш на... Тебе це? Рожечки? Да, розочки. Добре, я теж. Ніхто не рожечки йти. Ні-ні-ні-ні. Чому ми не спимо в таке время? Я навіть не знаю. Не спиться нам. Просто в таке время є багато людей. Дякую за рожечки. Боже, я зависла. Так, ми з тобою багато на бажання зробимо. Можемо завтра. Ти чого не спиш? Та я не знаю, блін. Я щось не хочу спати. Хоча я сьогодні тільки сьогодні день поспала, я зарахую, я вже не можу. Що-що? 3 години поспала я сьогодні. Блін, в мене щось... 4 ранку заснула. Любуся спи. Привіт. Іля й мама проти. Єсу. Привіт, привіт. Сексі цих котчиках. Так? Напишу, якщо живий буду. Добре. Окей. Какая падла. Падла? Такая милая, интересно, как, какая ты, когда злишься. Дякую за розы. Дякую тоже. Учились в школе такого письма, где маки сожжу. Дякую за розы. Дякую тоже. Дякую. Дякую. Ой, ми ще нарадки. Ні. Просто нараз. Маєш пінкні очі, дзенки. Що ти кажеш? На рожечки постав. Та то що то, що то, то не знайдеш. Що таке панел? Розочки. Дякую за розу. Очі ще? Я ж тут так міняю, як не знати що. Привіт з Бахмута, слава Україні, героям слава. Дякую. Є. Кожанка покаже ще. Дякую. Привіт.
кажется, я лечу с тобой приемно. Дякую за троянда, дякую. Или мочля, то есть таємниця. Я же вам... Дякую. Дякую, зараза. Чекайте. Хай котик, чи ви зараз істе ще? Істе ж ми вдома. Ігор, дякую. Єзу. Що робити? Цінкую барцем. Дякую за розу. Дякую дуже. Блін, чому так трансляція лагає? Що? Так трансляція лагає. Клейтон, дякую. Кохам чи. Дякую дуже. Це хлопець чи дівчина? То, що мені та особа, яка мені кидає рози. Нормально. Ти так знімаєш мене з боку, не з цієї сторони. То робоча сторона. Ще нас ще роз. Таку красоту создав Турець. Хто такий Турець? Ліза, хто такий Турець? Почулась трошки інакше. Може, Творець? Дякую дуже. О, у мене є скринька, Ліза. Вітаю. Коліжанка теж зробила, робила я так. Треба ти.